аварії на трасі Миколаїв-Херсон загинули двоє правоохоронців. Тенісистка з Миколаєва подолала перший раунд турніру у австрійському Лінці. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Вранці 8 жовтня на автодорозі Миколаїв-Херсон поблизу села Шевченково Вітовського району зіткнулися автомобілі Toyota та Lexus. В автопригоді загинули заступник начальника, начальник кримінальної поліції головного управління національної поліції в Миколаївській області Сергій Сидоренко та тимчасово виконувач обов'язків начальника управління протидії наркозлочинності Володимир Ілічко, які їхали в автомобілі Toyota у напрямку Миколаєва. Обом було по 39 років. Інформацію підтвердила речниця Нацполіції Олена Бережна, але подію прес-служба не коментує. Водій автомобіля Lexus травмований, госпіталізований до лікарні швидкої медичної допомоги. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб». Від початку року на Миколаївщині виконали 512 авто, що перевозили вантаж з перевищенням допустимих норм. Впродовж 9 місяців Укртрансбезпекою області нараховано майже 600 тисяч євро плати за проїзд, а сума адміністративно-господарських штрафів склала понад 350 тисяч гривень. З пункту габаритно-вагового контролю – далі кореспонденти Суспільного. 9.28 – пункт габаритно-вагового контролю, що розташований поблизу села Гур'ївка в бік Миколаєва. На ваги заїздить вантажівка фірми СПМК-17. Водій перевозить асфальт, прилад фіксує перевантаження. Спілкуватись з журналістами водій не став. Даний водій намагався уникнути зважування, об'їхавши нас полем, де був зупинений мною і запрошений на габаритно-ваговий комплекс. Перевантаження на 3 тонни 950 кілограмів. Допустима норма – 40 тонн. Маршрут водія почався в Мегії, тож з перевантаженням чоловік проїхав 220 кілометрів дорогами Миколаївщини. Сума штрафу склала понад 3 тисячі євро. Попри перевантажену машину, водій поїхав, не відхиляючись від маршруту. В Білозерку Херсонської області, де будують дорогу. По зерновозам компанія – це «Прометей». Фірма, яка закупляє там, зернові культури і має свій транспорт, і найчастіше в них є перевантаження. Вони нас або об'їжджають, або стоять, відстаються, коли приїжджає ГВК. Якщо вони знають, що тут цілодобово стоїть, вони сюди не їдуть, розчитують маршрут по другої десь дорозі. Ну, от в такому. Ви сьогодні бачили така компанія, як вона бивша компанія «Дорлідер». Зараз вони там є, роз'єднилися з ПМК-17 і ще там другі компанії «Ніколаїв Будсервіс», «Ніколаїв Строй», я зараз не пам'ятаю. І це самий великий порушник сьогоднішній день на наших дорогах, який везе асфальт, везе щебінь для ремонту доріг і тут же їх руйнує. 11 вересня Верховна Рада розглянула та прийняла в першому читанні законопроєкт номер 1047, який запроваджує можливість фіксації в автоматичному режимі. Поки в Миколаївській області таких систем немає. Водії фірми СПМК-17 на ваговий комплекс приїхали без номерних знаків. Дві вантажівки з інтервалом в 10 хвилин. На камеру не говорять, поліцейським пояснили, в одного вкрали номер, в іншого на перереєстрації. Отже, три фури за одну годину з перевантаженням. В СПМК-17 складені матеріали за перегруз. Сума штрафу складає 2981 євро. А також 1700 за відсутствие дозволу. 1700 гривень за відсутствие дозволу. Вот. Матеріали будуть направлятися на фірму. Так. Вони зареєстровані в Одеській області. Ми до них приймати рішення ніякі не можемо, тому що ми приймаємо рішення тільки на перевізників, які зареєстровані в області. На сьогоднішній день до таких перевізників, як «Дорлідер», да, СПМК-17, ми відправляємо до прокуратури Одеської області всі матеріали, щоб вони подавали в суд до примусового стягнення до державного бюджету ці штрафні санкції. Я вам приведу приклад, що за вересень місяць, чисто за вересень місяць, ми на дану компанію склали матеріалів нарахування заплати за проїзд нашими дорогами десь біля 90 тисяч євро. Зараз на Миколаївщині 9 майданчиків для ГВК та 4 спеціальних авто. Ще один автомобіль на балансі служби автомобільних доріг. Ми би працювали більше, але в нас є
гранична численність штату. У нас всього лише 6 інспекторів, які мають право здійснювати такий габаритно-ваговий контроль на всю область. А ще в нас є робота і пасажирський транспорт, і зараз іде місячник з безпеки пасажирських перевезень. Про присутність представників Укртрансбезпеки і поліції на ГВК водії сповіщають один одного в закритій групі, яка налічує понад 11 тисяч користувачів. За умов анонімності журналістам цю групу показує один з водіїв. 19% доріг Миколаївщини, а саме 900 кілометрів, повністю зруйновані. Про це йшлось на сесії облради 10 вересня, коли депутати визнали стан доріг критичним, зокрема ділянок траси Н-14 та Н-11. Ми звернулись в службу автомобільних доріг Миколаївської області щодо фінансування ремонтних робіт протягом року та здійснення перевірок на ГВК. Телефоном прес-секретарка служби Руслана Нанівська каже, керівництво у відрядженні, коментуватимуть згодом. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Дві години і 57 хвилин. Стільки часу знадобилося тенісистці з Миколаєва Катерині Козловій, аби подолати стадію першого раунду турніру серії WTA у австрійському Лінці з призовим фондом 250 тисяч доларів. Протистояння українки Катерини Козлової та росіянки Анни Блінкової розпочалося на користь першої. Вихованка миколаївського тенісу залишила за собою 3 стартові гейми. Після цього 66-й номер світового рейтингу Анна Блінкова виграла перше очко в сеті, яке виявилося і останнім, адже наступні 3 гейми знову виграла українська тенісистка. Початок другої партії також на користь 83-ї ракетки світу, яка одразу взяла подачу суперниці, а потім закріпила успіх перемогою на своїй подачі. За рахунку 3-2 Катерина Козлова на брейкпоінті Анни Блінкової невдало атакувала з бекхенду і програла свою подачу. Після 9-го, а потім після 11-го гейму українка виходила подавати на матч, заробила матчбол, але щоразу втрачала перевагу. Тайбрейк завершився з рахунком 7-1 на користь російської тенісистки. Вирішальна партія також розпочалася на користь Анни Блінкової, яка повела з рахунком 3-1. Після 9-го та 11-го геймів на матч подавала вже росіянка, проте дотиснути Катерину Козлову не зуміла. Переможницю гри визначали на тайбрейку. Цього разу успіху досягла українська спортсменка – 7-5. Підсумковий рахунок зустрічі суперниць, які до цього одна одній не протистояли – 6-1, 6-7, 7-6 – перемогла Катерина Козлова. У другому раунді вихованка миколаївського тенісу зустрінеться з переможницею матчу між представницею Греції Марією Саккарі та швейцаркою Штефані Фьогеле. Цьому випуск завершено. Наступний наш ефір о 17:10. Про останні новини вам розповість моя колега Вікторія Чернявська. Я бажаю вам гарного дня. На все добре.